Всім привіт! Хочу зробити котлетки. Дивіться, я ось оп'ять на блендер перебила капусту. Дивіться, так дрібненько. Бачите? Тут у мене м'ясо. Я брала гуляша. От я його теж перебила. А тут у мене знизу трошки білий хліб є. Чуть-чуть, три кусочки. Так, у мене немає майонезу, сметани нема, не захотіла з капустою. Я посолю, поперчу, лаврового листочка додавлю, яєць додавлю. Чесничок я вже потерла на терточку маленьку і чуть-чуть додавлю соди. Зараз покажу. Чуєте, як працює, іде реакція. Таке густеньке, добре. О, так, додаю яєчка. Курячі яйця я додавила, солю і перемішую. Така в мене котлетна маса вийшла. Бачите, вона й не рідка. Можна ложкою, але я зразу краніка включаю, чуть-чуть ручку змочую. І роблю кругленькі котлетки. Вони в мене вже жаряться. Зараз я буду перевертати. Я перевернула на другу сторону, які не додавала нічого. Ось так під кришечку. І все. І гарно все перевертається, і жариться нормально все. Дивіться, які вони гарні, сочні. Я їх не тушу у каструльці, тому що я накриваю кришкою, і вони в мене протушуються. Вже Ігор з'їв, от стільки я йому сковорідку положила. Одненька тако осталася. Це вже у мене друга сковородка. Ось, третя жариться. І ще буде чотири, і четверта буде. Бачите, скільки виходить? Багато.